Дивіться у випуску. Фонтан посеред двору в Саксаганському районі через порив труби затопило вулицю. Тут біг огромний гейзер. Ми переживали, як жильці дома, що упаде взагалі столб з енергопроводами. В общем, могла бути серйозна аварійна ситуація. Хибні мінування будівель у Кривому Розі продовжуються. Поліція затримала жартівника. В ході вжитих оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було виявлено особу зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 38 років, який знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Гучно, весело та спортивно у Кривому Розі відкрили першу фітнес-станцію для воркауту. Як площадка? Отлично. Хороша? Ну, это будет... У меня как раз два сына. Два сына? Ну, вы же понимаете, что... Обратите внимание. Фитнес решает. Конечно. Посмотрите. Подробиці далі. Вітаю, розпочинаємо випуск новин. Про усі найважливіші події розповімо в ефірі першого міського. В студії працює Владислав Новіков. Більше півсотні безкоштовних діагностичних послуг. З 1 липня в Україні стартує другий етап медичної реформи. Пацієнти, які уклали договір з сімейним лікарем, зможуть розраховувати на низку безкоштовних діагностичних процедур. Зокрема, мамографію, 5 видів рентгену, 6 видів ультразвукового дослідження та інші. Також кожен медзаклад буде отримувати кошти в залежності від кількості проведених діагностик. З держбюджету на це виділили 2 мільярди гривень, однак експерти нарікають, результати діагностик, які роблять в більшості медичних закладах України, не точні. Проблема знаходиться не в технічному, як я вже сказав, обладнання 60-х років повне пройде, а іменно в цій прокладці в лаборанті і в врачі. И поэтому эти 2 миллиарда, которые на бескоштовные анализы, которые никому не нужны, потому что они не точные, нам либо точный анализ, либо никакого. «Слуга народу», «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос» – такі політсили мають найбільшу підтримку серед українців на позачергових виборах до Ради. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. В дослідженні громадської думки взяли участь більше 2000 респондентів. Якби вибори до парламенту проводилися на початку червня, з тих, хто визначився, 48,5% підтримало би партію «Слуга народу». Майже 12% надало перевагу опозиційній платформі «За життя», трохи більше 8% у «Європейської солідарності», 7,8% проголосувало би за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Більше 5,5% у партії «Голос». Інші політсили не подолали 5-відсотковий бар'єр. У партії Зеленського «Слуга народу» рейтинг не падає. На самом деле, це, возможно, позволит им даже сформировать однопартийное большинство, если они еще слегка нарастят рейтинг и если их мажоритарщики хорошо покажут себя на округах. Депутат, за якого не соромно, Рада ветеранів Металургійного району звернулася до нардепа Костянтина Усова з проханням балотуватися до Верховної Ради, аби відстоювати інтереси мешканців 33-го округу. Люди кажуть, тільки від цієї людини отримують реальну допомогу, і саме Костянтина Усова хочуть бачити в парламенті. Чому? Дивимося далі. Завжди теплі, легкі та неймовірно прості зустрічі бувають лише у справжніх друзів. Така людина є у кожного. А у Ради ветеранів Металургійного району це парламентар із Кривого Рогу Костянтин Усов. До нардепа звернулися з офіційним проханням. Я вважаю, що Костянтин Глебович дуже достойний чоловік. І такий чоловік повинен представляти наші інтереси у Верховній Раді. Я посоветувала, определяйтесь і видвигайте свою кандидатуру, тому що молоді, ініціативні люди нужны нашій країні і нужны для того, щоб строїти будущее. Ми бачимо його лицо, його добре отношение к нам, і ми цінимо його за його человеческие качества. Люди самі вмотивовують парламентаря балотуватися, підбадьорюють та розпитують про плани на майбутнє. Для них це важливо, адже Костянтин Усов – перший парламентар, який спілкується з ветеранами особисто, віч-навіч, а не через помічників. Но если вы вдруг решите и пойдете на наш округ, и мы вас изберем, памятник, сколько лет он стоял в Сарбале, какой вы делали, и чем будете останавливаться. Вот если вас, вот здесь говорят, вы можете что-то сделать, то, что вы хотите для нас сделать, значит, вы что спрашиваете, что вам делать?
Дружба Ради ветеранів Металургійного району з народним депутатом Костянтином Усовим розпочалася ще наприкінці 2017-го, коли пенсіонери звернулися по допомогу з проханням відремонтувати меморіал слави на братській могилі біля колишнього кінотеатру «Космос». Вже на початку 2018-го робота на пам'яті закипіла. До 9 травня монумент був майже готовий. Тут відновили та виправили імена похованих бійців, поклали плитку та привели до ладу територію навколо. А вже до дня вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні монумент слави офіційно відкрили. І тепер він став центральним місцем для святкування Дня перемоги та визволення Кривого Рогу у Металургійному районі. У Раді ветеранів не хочуть втрачати людину, яка їх чує та може у будь-яку мить прийти на допомогу. Саме тому звернулися до парламентаря з проханням знов піти на вибори до парламенту. Олег Ярмолінський, Микола Нечепуренко, Перший міський. Фонтан посеред двору у ніч проти 10 червня в Саксаганському районі затопило вулиці. Стався прорив труби міськводоканалу. Вода билася з-під землі. Кількість аварій в комунікаціях останнім часом збільшилася. Чому? Дивіться в сюжеті. Результат пориву труби у дворі 19-го будинку по вулиці Спаська. Сталося все в ніч проти 10 червня. Проте це далеко не перша аварія. Трубопровід тут прориває регулярно. Але цього разу масштаби більші. Вулицю розмило, бордюри зірвало і ледь водою не вимило електричний стовп. На вулиці Спаська і возле дома 19 регулярно відбувається порив водопроводної труби. Это уже длится не один год и, скажем так, несколько раз в году происходит. Сегодня в 5 утра здесь бил огромный гейзер. Мы переживали, как жильцы дома, что упадет вообще столб с энергопроводами. В общем, могла быть серьезная аварийная ситуация. Місцеві обурюються. На іржавій старій трубі не залишилося живого місця, проте замінювати її ніхто не збирається. Люди говорять, в черговий раз ремонтна бригада лишень залатала дірку на ній. Регулярно. Раз, два місяці, три місяці постійно вода тече. Постійно проблеми, постійно воняє. То ли каналізація, непонятно, що воно там таке. Ну, копають. Всегда копають і люди, чого не знають, ну, всі тікають вони. А от у житлосервісі, до якого з заявкою звернулися жителі Спаської, коментарів не дають. Його співробітники позачинялись у власних кабінетах зсередини та завершили прийом містян, який проводили до приїзду знімальної групи. Скільки ще протримається стара іржава труба та до чого може призвести наступний порив, залишається тільки гадати. Як би там не було, а люди продовжують сподіватися, що їхню проблему вирішать і їм більше не доведеться потерпати від постійних підтоплень двору. Ганна Штонда, Ніколь Біленко, Роман Кравченко, Перший міський. Покусали дитину у дворі за адресою вулиця Камінського близько десятка собак. Напали на 7-річного хлопчика з інвалідністю. В результаті у того 3 рани в області голені. Батьки постраждалої дитини хочуть, аби цих собак кудись увезли. Але місцеві мешканці проти. Вони впевнені, що дитина сама спровокувала тварин на напад. Так на чиєму боці правда, з'ясовувала Олена Трунова. Человеческая жизнь не стоит ничего по сравнению с собаками. С вашими животными, все, что вы кормите. А вы еще расскажите, какие... Ось на цій ноті завершилась проба домовитись батьків постраждалої дитини, яку покусали вуличні собаки, та місцевих мешканців, які захищають тварин. Як пояснила останні декілька днів тому, цей хлопчик разом з іншими дітьми грався на вулиці. Потім ті взяли палицю і почали нею штрикати у собак. Запевняють, одна з тварин не витримала і вкусила хлопця. Пісочниці грали діти, а малыш лежал в песочнице. Дети подбежали, еще подошли дети и стали его палкой тыкать вот так вот. Одна девочка взяла его за хвост и хвост тянула. Весь мир животных любит. Все. Сейчас плакать. Они их не обучают, а только обижают этих животных.
Після цього випадку батьки дитини, на яку напали дворові чотирилапі, звернулись до центру поводження з тваринами, аби собаку глянули та простерилізували. Ті відгукнулись, кажуть, після усіх процедур хвостаті повернулись на місце свого проживання. Тільки батьків постраждалого хлопчика це не влаштувало. Родина скаржиться на те, що чому ми не залишили всіх собак у себе на центрі. З цього подвір'я до нас мешканці приїхали, підписали договір, де вони беруть відповідальність за будь-які дії з приводу собак, зі сторони собак на себе, де вони підтверджують, що собаки дійсно не агресивні, і собаки приїхали назад на подвір'я. Ну це у нас такий пункт є в договорі. Проте у мами хлопчика своя версія. Вона запевняє, що дитина, яка має інвалідність, собак не чіпала, а накинулись вони, бо агресивні, тому їм не місце біля малечі. Я не можу відпустити своїх дітей, зараз літо, жара, а діти сидять в квартирі. Ви розумієте, ось це саме страшне, що люди не хочуть брати на себе відповідальність. Да, ми сидимо, але вони ж не можуть сутками сидіти на лавочці з цими собаками і захищати остальних людей, правильно? Нині місцеві мешканці, які люблять та захищають собак, та батьки постраждалого хлопця, так і не домовились. Одні хочуть, щоб тварини залишили жити у дворі, інші категорично проти. Єдина спроба владнати цей конфлікт – знайти золоту середину, яка влаштує обидві сторони. А поки істина з дитячих вуст. Во-первых, їх не треба боятися. Ну, на них нападати не можна, або... Подходить сразу же, потому что они могут бояться и от страха или убежать, или укусить сразу же. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський. Мінування будівель в Кривому Розі продовжується. Повідомлення про бомбу в супермаркеті надійшло до поліції ввечері 8 червня. З торгового центру на житломасиві Південного ГЗК евакуювали 200 людей. Після цього поліція терміново огородила територію, а заміновану будівлю перевірили вибухотехніки та кінологи з собаками. Жодних небезпечних предметів чи речовин не знайшли. Виявилось, що повідомив про хибне мінування супермаркету 38-річний місцевий мешканець. Його практично одразу затримали правоохоронці за вказаним фактом. Вже розпочали розслідування. Тепер горе-жартівнику загрожує від 2 до 6 років за ґратами. В результаті перевірки жодних вибухонебезпечних речовин або предметів виявлено не було. В ході вжитих оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було виявлено особу зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 38 років, який знаходився в стані алкогольного сп'яніння. На теперішній час слідчі дії тривають. Останньому може загрожувати кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Велосипед під колеса автівки. Пізно ввечері 9 червня в районі 44-го кварталу водій «Шевроле Лачетті» збив велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. За кермом легковика була жінка. За її словами, вона не помітила двоколісний транспорт, бо той був без світловідбивачів та сигнальних ламп. Постраждалого у непритомному стані госпіталізували до 2-ї міської лікарні. На місці працювали патрульні та слідчі Криворізького відділку поліції. Врізався в колегу та втік. Ввечері 9 червня на зупинці по вулиці Українській сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій 205-ї маршрутки здавав назад та вдарив маршрутне таксі номер 312, з якого в цей момент виходили люди. Після 205-та зачепила ще й дерево та знесла дорожній знак. Від зіткнення мікроавтобусів постраждали 3 пасажири 312-го маршруту, 2 жінки та 12-річна дитина. Вони отримали легкі тілесні ушкодження, проте підлітка забрали у 8-му міську лікарню для додаткового обстеження. Винуватець з місця аварії втік. За словами очевидців, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Його розшукує поліція. Зіткнулись 2 БМВ. 8 червня на проспекті Миру біля зупинки Балхашська зіткнулись 2 легковика. Червоний БМВ їхав зі сторони 95-го кварталу в бік центрального ринку. В цей час водій срібного БМВ їхав у протилежному напрямку і вирішив розвернутися. Результат – лобове зіткнення. Обидві автівки отримали пошкодження передніх частин. У них розбиті фари і бампери. Обійшлося без постраждалих. На місці аварії працювали патрульні поліцейські.
Гучно, весело та спортивно у Кривому Розі відкрили першу фітнес-станцію для воркауту в самому серці Мурашника на соцмісті. Декілька сотень дорослих та дітлахів взяли участь у відкритому тренуванні з професійним інструктором. Не обійшлося без подарунків. Серед присутніх розіграли безліч солодких та спортивних призів, а також унікальні кубики абетки та ігри монополія про Кривий Ріг. Організатори – криворізький нардеп Костянтин Усов та його команда саме за їхньою ініціативою у місті побудували 20 сучасних спортивних майданчиків, які працюватимуть цілодобово для усіх бажаючих. На святі у Мурашнику побували і наші кореспонденти, і ось репортаж. Конкурси, змагання та відкрите тренування з професіоналами. У житловому комплексі «Мурашник» презентували перший з 20 майданчиків для занять вуличним спортом. Свята без подарунків не буває. Переможці у конкурсах отримали круті призи. Ексклюзивні азбуки абетки для дітлахів та монополію про Кривий Ріг, розроблені командою Костянтина Усова. Держи, сонечко. Тільки якщо сильно обіцяєте, держите. Так, сзади там кричали, вот прям сильно. Я иду, я передаю. Все хорошо. Ця унікальна фітнес-станція розрахована на людей усіх вікових категорій. Професійний тренер з силового та функціонального фітнесу власним прикладом показав, як користуватися тренажерами і навіть провів великий майстер-клас для усіх бажаючих. Что, сейчас последнее приготовление, и мы все увидим, как это происходит. А давайте парней поддержим, они на собственном примере показывают, как что. На свято запросили команду професійних воркаутерів. Вражаючий віртуозний виступ продемонстрував, як можна працювати із власною вагою на збудованих знаряддях. Дайте енергію, дайте поддержки! Таких спортивних майданчиків у Кривому Розі 20. Усі розташовані у центральних житлових масивах Центрально-міського і Металургійного району, а також на Південному ГЗК. З'явилися вони завдяки ініціативі народного депутата від 33-го округу Костянтина Усова. Урочисті відкриття розпочали з Мурашника. Сюди завітав і сам парламентар на милицях, проте у чудовому настрої. Подивіться, скільки дітей, подивіться, скільки щастя, подивіться, скільки можливостей. Спорт – це здоров'я нашого міста. Доступний спорт для всіх людей – це рівні можливості для кожного з нас. Це мій обов'язок, моє завдання – перший з 20 майданчиків відкрити. Появі такого майданчика поблизу домівок неабияк зраділи місцеві мешканці. Адже тепер займатися спортом стало більш зручно, безпечно та доступно. Как площадка? Отлично. Хорошая? Отлично. Ну это будет... У меня как раз два сына. Два сына? Ну вы же понимаете, что... Обратите внимание. Посмотрите на их лица. Наступний на черзі – майданчик біля Донецького юридичного інституту на Степана Тільги. Відкриють фітнес-станцію вже цієї середи. Більше інформації на офіційній сторінці команди Костянтина Усова. Друзі, ще раз подякуємо Костянтину Усову за внесок у фізичну культуру нашого міста. Галина Ганзенко, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Роман Кравченко. Перший міський. Усі на старт. 10 червня в 4-й школі, що в Металургійному районі, стартувала міжтабірна спартакіада. У заході взяли участь 13 пришкільних таборів. На спартакіаді зібралися діти віком від 6 до 14 років. В цілому близько 250 вихованців. Родзинкою відкриття спартакіади стали виступи акробатів дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Привітали дітей і представники Металургійної райради, дітям презентували волейбольні та баскетбольні м'ячі. Табори пришкільні, тимчасові – це дуже важливо, тому що не у кожної родини є можливість, щоб дитина виїхала в позаміські табори відпочивати. І тоді вони зустрічаються тут, у своїх рідних школах. Основна мета таких таборів – це зробити дозвілля дітей змістовним, а також сприяти духовному, фізичному і інтелектуальному розвитку нашої молоді.
Наразі це всі новини. Для вас, як завжди, працює команда Першого міського, тож долучайтесь до наших соцмереж і отримуйте найгарячіші новини найпершими. Для вас в студії працював Владислав Новіков. Побачимось на все добре.